Дві косарки акумуляторних ProCraft, моделька PLM23, ціна на неї 7600, наче 7600 на сайті, плюс безкоштовна доставка. Не пам'ятаю, але треба подивитися. Дві штучки залишилось, немає майже нікого їх, нас також розібрали вже, дві штучки залишилось, 21 вже їде, ці косарочки ще є. Кому треба, звертайтесь. Що у нас тут по характеристикам? Безщіткові двигуни працює від двох акумуляторів 20-вольтових. Ширина різа у нас 430, 50 літрів у нас бак для трави. І висота різа від 25 до 75. Відсилаємо по всій Україні без предоплати. Є, до речі, ще тримери різні, є різний інструмент ProCraft. ProCraft, гарантія офіційна, 36 місяців. Не на весь інструмент, але в основному 36 місяців вдається майже на все. Тільки на мотокоси майже там 12, якщо не помиляюсь. Є гайковерти. Є болгарки, є гайковерти стромо, є сікатори, є шуруповерти. Є різний інструмент. Приходите, вибираєте, купуєте і відсилаємо.